На календарі 10 жовтня, субота. Сонце зійшло о 7 годині 2 хвилини. Захід о 18 годині 16 хвилин. Місяць у дівах. Йде 26-та місячна доба. За народним календарем 10 жовтня вшановується пам'ять преподобного Саватія Соловецького, одного із зачинателів Соловецького монастиря. Саватія у народі називали бджолярем, оскільки цього дня закінчували прибирати вулики на зимівлю. Бджолина матка відносить ключики від літа в далекі краї, так говорили. Якщо на Саватія гримітиме, то зима буде безсніжною, короткою і м'якою. А ось якою буде погода 10 жовтня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 10 жовтня 2015 року, у Миколаєві та області увесь день буде хмарним. Вітер північно-східний – 2-4 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 769 міліметрів ртутного стовпчику, вологість повітря – 38%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 3, плюс 5, а в день 12-14 градусів вище нуля. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 4, плюс 9, а в день 12-14 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. Сьогодні овнам в черговий раз належить проявити свої організаторські здібності. Начальство доручить вам провести дуже складний захід. Успішно виконавши це завдання, ви можете сміливо розраховувати на надбавку до окладу. Тельці. Сьогоднішній день пройде для тельців з перемінним успіхом. Дрібні неприємності на роботі ви зможете легко пережити. І вже цим вечором геть забудете про справи на веселій дружній вечірці. Близнюки. Цей день принесе близнюкам велику удачу на особистому фронті. Під час службової поїздки ви зустрінете ідеального кандидата на роль своєї другої половинки. Поводьтеся трохи сміливіше і вам неодмінно вдасться домогтись взаємного інтересу. Раки. Ракам 10 жовтня не варто починати якісь глобальні заходи у сфері краси і здоров'я. Дієту, розпочату в цей день, викинете на половину шляху, а набути сьогодні абонемент у фітнес-центр виявиться подарунком для когось із ваших знайомих. Леви. Головними союзниками левів в цей день стануть інтелект і творче натхнення. Нестандартний підхід до рутинних службових справ виділить вас з числа колег і стане вагомим приводом для того, щоб начальство нарешті збільшило розмір вашої зарплатні. Діви. Сьогодні вам судилося повною мірою відчути на собі прихильність фортуни. Спочатку вам пощастить у ділових справах, а ближче до вечора ви дуже зрадієте випадковій зустрічі з кимось із давніх знайомих. Терези. Терезам в цей день буде легко і невимушено вдаватися до викладацької діяльності. Все, що ви сьогодні донесете до своїх дітей або молодших колег, створить вам репутацію дуже мудрої і освіченої людини. Скорпіони. Цей день вам слід спробувати зберегти спокійний емоційний настрій, незважаючи на всі неприємності. Дрібні непорозуміння виникнуть з самого ранку. До вечора ситуація стабілізується, але ви все одно будете чекати від долі чергового підступу. Стрільці. Стрільцям 10 жовтня необхідно зосередити свої основні зусилля на особистих відносинах. Друга половинка тільки тоді буде готова піти на компроміс, коли ви їй повною мірою продемонструєте свою безмежну любов і прихильність. Козероги. Ви сьогодні ризикуєте набути масу проблем з вини недостатньої уваги до власного здоров'я. Легка застуда, на яку ви готові махнути рукою, може дуже швидко стати причиною затяжної недуги. Водолії. Вам сьогодні буде дуже важливо чути від оточуючих слова схвалення і вдячності. Важливу справу, яку ви почнете в першій половині дня, відніме у вас багато сил, але в нагороду ви отримаєте більше – зростання свого авторитету і зміцнення соціального статусу. Риби. Ви сьогодні цей вихідний день проведете у підготовці до майбутньої вечірки. Вам захочеться обзвонити всіх друзів і отримати впевненість у тому, що ваші плани на відпочинок вже дуже скоро здійсняться. Це був наш астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!